Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. Сьогодні вже 16-й урок, 16-те заняття, в якому ми з вами будемо продовжувати навчання по технічному аналізу. І сьогодні розберемо таку тему, це 12 термінів, які повинен знати кожен криптотрейдер. Перед початком відео хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під відео дане та кожне, яке ви переглянете. Також написати коментарі, що ви думаєте по закінченню кожного відео. Якісь, можливо, у вас будуть питання і так далі. Також не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. І, звичайно, ще є телеграм-канал, в якому я розповідаю багато цікавих речей. Також можете підписатися і слідкувати за мною, що я нове викладаю. Тому що є дуже багато гарних речей, на яких можна заробити, при цьому нічого не вкладати, тільки свій час. Ну що ж, а ми будемо починати. А почнемо ми з того, які ж 12 пунктів ми сьогодні з вами розглянемо. І також почнемо із вступу, як ми завжди і починаємо. Перший такий пункт – це буде страх, невпевненість та сумніви, і переводиться воно як FUD. Другий пункт, який ми з вами розглянемо сьогодні, це синдром втраченої вигоди – FOMO. Третій пункт, який ми сьогодні з вами розглянемо, це HODL. Четвертий пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це BUILD. П'ятий пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це SAFU. Шостий пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це рентабельність інвестицій ROI. Наступний пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це історичний максимум ATH. Наступний пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це історичний мінімум ATL. Наступний пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це проводьте власне дослідження DIOR. Наступний пункт, який ми сьогодні з вами розглянемо, це належна обачність DD. Наступний пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це протидія відмиванню грошей AML. І останній пункт, який ми сьогодні з вами розглянемо, це знай свого клієнта KYC. І почнемо ми цей урок, як завжди, з вступу. Незалежно від того, новачок ви в криптовалюті, торгуєте на фондовому ринку або на денному ринку Форекс, наприклад, відчуєте безліч торгових термінів, і деякі з них можуть вам бути знайомі, такі як, наприклад, FOMO, ROI, ATH, HODL. Що це все означає? Багато хто просто-напросто цього не знає. Торгівля та інвестиції мають власну мову, і вивчити всі нові терміни є не дуже просто для кожного з нас. Однак вони можуть бути дуже корисними, і якщо ви хочете бути в курсі, що відбувається на фінансових ринках, то перегляньте відео до кінця, і ми розберемо всі ці абревіатури і познаємо багато чого нового. Залишайтеся зі мною і не перемикайтеся. А почнемо ми з першого пункту – це страх, невпевненість і сумніви. Абревіатура FUD. Хоча FUD не є виключно торговим терміном, він часто використовується в контексті фінансових ринків. FUD – це стратегія, яка спрямована на дискредитацію певної компанії, продукту або проєкту шляхом поширення дезінформації про них. Мета – вселити страх і якимось чином отримати перевагу. Це може бути конкурентна тактична перевага або прибуток від падіння курсу акцій, викликане потенційно небезпечними новинами. Не дивно, що FUD є досить поширений у сфері криптовалют, і у багатьох випадках інвестора можуть відкривати шорт-позиції по активу, а потім публікувати потенційно небезпечні або оманливі новини. І таким чином за допомогою маніпуляцій, а також за допомогою шорту або покупки пут-опціонів може бути отриманий великий прибуток. Інвестори також можуть заздалегідь здійснювати позабіржові угоди. І у багатьох випадках інформація виявляється помилковою або принаймні оманливою. Однак в деяких випадках новини виявляються правдою, і завжди корисно буде спробувати розглянути аргументи всіх сторін. І може бути корисно задуматись над тим, чому люди публічно висловлюють ту чи іншу думку. Було це на прикладі з Dogecoin, коли Ілон Маск, це 21 рік, мені кажеться, було, просто
пампив і дампив цю монету. Щось він тільки викладе на Твіттері, на своїй сторінці, що там, наприклад, Dogecoin навіть просто зробить картину, що собачка летить десь там на луну, щось такого подобне було, і все. І тоді ціна або вросла, або падала. Залежить від того, що він виставив і як це сприйняло, скажімо так, суспільство. Тому маніпуляція є, присутствує, і перед тим, як зайти в позицію, ви маєте перевірити достовірність інформації. Другий пункт, який ми сьогодні з вами розглянемо, це синдром втраченої вигоди FOMO. FOMO – це емоція, яку відчувають інвестори, коли кидаються купувати актив, побоюючись втратити можливість отримання прибутку. Оскільки це пов'язано з важкими емоціями, FOMO з боку великої кількості людей може призвести до параболічних цінів руху ціни, і поведінка інвесторів, які часто через FOMO переходять від активу до активу, нагадують гру з музичними стільцями. Це може сигналізувати про пізні стадії бичачого ринку. Коли вирують емоції через FOMO, багато інвесторів можуть відкривати велику кількість позицій, і це може призвести до тривалих рухів в обох напрямках і ввести в оману багатьох трейдерів, які намагаються торгувати проти натовпу. FOMO також часто використовується при розробці додатків для соціальних мереж, і ви коли-небудь замислювались, чому переглядати стрічку постів у строго хронологічному порядку зазвичай важче. Це тому, що це все пов'язано з FOMO. Якби користувачі змогли перевіряти всі публікації з моменту останнього входу, то вони мали відчуття, що бачили всі останні пости. І навмисно переміщують старі та нові за часом пости, платформи соціальних мереж прагнуть прищепити користувачам FOMO, і таким чином користувачі продовжують перевіряти стрічку знову і знову, побоюючись втратити щось важливе. Третій пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це HODL. HODL – це термін, який вийшов через помилку у слові hold, і по суті це криптовалютний еквівалент стратегії купити та утримувати. Вперше слово HODL з'явилося у знаменитому тепер пості на форумі Bitcoin Talk у 2013 році. Термін був орфографічною помилкою у заголовці I am hodling. Термін HODL означає утримувати інвестиції, незважаючи на падіння цін. І він часто використовується в контексті інвесторів як hodlers, які за загальним визначенням не занадто спритні у короткостроковій торгівлі, але хочуть отримати дохід від зростання ціни на криптовалюту. Термін також можна використовувати стосовно інвесторів, які мають великі очікування щодо конкретної монети та мають намір утримувати інвестиції протягом тривалого періоду. Стратегія HODL схожа на інвестиційну стратегію купити та утримувати на традиційних ринках. І такі інвестори намагаються знайти недооцінені активи та утримувати їх тривалий час. Багато інвесторів застосовують цю стратегію також для біткоїна. Ми з вами вже розмовляли раніше про усереднення доларової вартості. Можете ще раз передивитися це відео. То знайте, що для біткоін ця стратегія виявилася дуже прибутковою, і якщо ви купили б біткоін на $10, купували $10 щотижня протягом останніх, наприклад, 5 років, то отримали б дохід у 7 разів більше початкової інвестиції. Четвертий пункт, який ми з вами сьогодні розглянемо, це BUID. BUID. Або BUID, як вам зручніше, кожен вимовляє по-своєму. Це похідний термін від HODL, і він описує учасників криптовалютної індустрії, які продовжують будувати, від слова build, будувати, незалежно від коливання цін. Основна ідея полягає в тому, що справжні криптоентузіасти продовжують розвивати екосистему, незважаючи на жорстокі ведмежі ринки. У цьому сенсі бідлери зацікавлені в тому, що блокчейн і криптовалюта можуть принести світу і активно працюють над досягненням цієї мети. Бідл – це образ мислення, мета якої є показати, що криптовалюта – це не просто теорія, а поширення технологій у маси. Це нагадування про те, що ми повинні зберігати спокій і продовжувати створювати інфраструктуру, якою в майбутньому можуть користуватися мільярди людей. Крім того, бідлери розуміють, що команди, що працюють з довгостроковими мисленням, ймовірно, у довгостроковій перспективі досягнуть успіху. П'ятий пункт, який ми з вами розглянемо, це SAFU.
Що воно значить? Слово SAFU з'явилося завдяки відео, завантаженому на YouTube користувачем Бізоначчі. Під час запланованого обслуговування платформи Binance генеральний директор Binance Чангпенг Джао CZ заявив, що funds are safe. Що це значить? Що кошти в безпеці. Відео стало вірусним у сфері криптовалюти, і у відповідь Binance заснували фонд захисту активів для користувачів SAFU. Фонд страхування коштів і в екстрених випадках, який фінансується за рахунок 10% від торгової комісії. Ці кошти зберігаються на окремому холодному гаманці. Ідея полягає в тому, що в надзвичайних ситуаціях SAFU може покрити втрату коштів користувачам Binance і забезпечуючи їх додатковий захист. Ось чому ви часто можете чути цю фразу «Funds are SAFU». А зараз ми поговоримо про шостий пункт – це рентабельність інвестицій ROI. Рентабельність інвестицій ROI, я думаю, що багато хто бачив, якщо ви вже починали торгувати, ви це бачили на фьючерсах чи на споті. Це спосіб вимірювання ефективності інвестицій, який вимірює прибутковість інвестицій щодо первісної вартості. Це також зручний спосіб порівняти рентабельність різних інвестицій. Зараз перейдемо на екран та приведемо приклад, як це розраховується. Що ж, почнемо. ROI – це буде поточна вартість мінус початкова вартість і поділено на початкову вартість. Це буде так, в дужках. Припустимо, що ми купили біткоін, наприклад, 8 тисяч доларів, а точніше 6 тисяч доларів ми купили біткоін. Тобто, а поточна вартість буде 8 тисяч доларів. І ROI буде значити у нас 8 тисяч доларів, це поточна вартість, мінус початкова вартість 6 тисяч доларів. Ми отримуємо 2000 доларів, і тоді 2000 доларів ми будемо ділити на 6 тисяч доларів. І тим самим ми отримаємо 0,33. І це буде значити, що 33% буде наш прибуток. Але щоб отримати більш точний розрахунок, то необхідно врахувати комісію або відсоткову ставку. Однак голі цифри це не буде всією картиною, і при порівнянні інвестицій також грають ролі інші фактори, такі як ризики, який часовий горизонт, наскільки ліквідний актив, чи може бути прослизання вплинути на ціну покупки. І сам по собі ROI не є остаточним показником, але це корисний інструмент для вимірювання ефективності інвестицій. Коли ви думаєте про рентабельність інвестицій, то розрахунок розміру позиції має вирішальне значення. Ми вже з вами раніше розглядали тему, як розрахувати розмір позиції при торгівлі. Ви можете передивитися відео для себе, щоб отримати якусь, може, додаткову інформацію або освіжити пам'ять. Сьомий пункт, який ми з вами розберемо, це історичний максимум АТХ. ATH, як собі можете, як вам вигодно, так і називайте. Напевно, цей термін не вимагає пояснень. Історичний максимум – це найвища зареєстрована ціна активу. Наприклад, АТХ біткоїна на Binance під час бичачого ринку 2017 року становив 19 798 доларів 86 центів. Це була найвища ціна, при якій біткоін торгувався у парі з USDT. Також, якщо поглянути на біткоін, коли був у 2021 році, зараз скажу, коли це було точно. Біткоін 2021 року, а саме це було 10 листопада. І тоді 10 листопада свічка, днівна свічка відкрилася на 67 тисяч 10 доларів і 70 центів. Найвища точка його була 69 198 доларів 70 центів.
І також закрилась вона на 64 тисячах, і найнижча точка тоді була 62 400. Тобто на даний момент максимум по біткоїну ми саме на Binance ми маємо 69 198 і 70 центів. На даний момент зйомки, сьогодні у нас 30 січня, ми маємо 23 170 біткоін, але скажу вам так, що був максимум 23 962 вчорашня свічка. Що буде далі, ніхто не знає. Залишається тільки чекати. Так як багато хто говорить, то зараз у нас буде бичачий ринок і маю надію, що ми підемо вверх. Для того, звичайно, я почав трохи пізно вже навчання, але, скажімо так, ніколи не є пізно, тому що таких бичачих ринків вже було дуже багато на протязі останніх 10 років і більше. І скажу вам так, що це буде ще повторюватися, і які ціни будуть в майбутньому, ніхто не знає. Але скажу вам так, що кожного дня хтось новий дізнається про біткоін, про криптовалюту, і багато людей в це інвестують. І чим швидше ви почнете інвестувати, тим швидше ви щось заробите і у вас буде можливість заробити. Навчаємося разом і перейдемо до наступного пункту. Ще не перейдемо до наступного пункту, є що розібрати про АТХ. Дивіться, одним із переконливих аспектів досягнення активом АТХ є ідея про те, що майже кожен, хто колись-небудь купував актив, отримує прибуток. І якщо актив перебував у тривалому ведмежому ринку, що ми зараз з 2022 року спостерігаємо, скажімо так, вже на протязі року, плюс-мінус, то багато трейдерів, які мають програшні позиції, швидше за все захочуть покинути ринок, коли їхня позиція стане беззбитковою. Однак, якщо актив виходить за межі свого АТХ і не залишає продавців, які чекають виходу в умовах беззбитковності, то ось чому деякі називають досягнення АТХ проривом блакитного неба, оскільки попереду не обов'язково є очевидні області опору. Досягнення АТХ також часто супроводжується різким збільшенням об'єму торгів. Чому так виникає? Тому що денні трейдери зацікавлені у тому, щоб отримати швидкий прибуток за допомогою ринкових ордерів і продати актив за вищою ціною. Чи означає прорив АТХ, що ціна продовжуватиме зростати вічно? Звичайно, ні, тому що трейдери та інвестори в якийсь момент будуть прагнути зафіксувати прибуток і встановлюють на певних цінових рівнях лімітні ордера. Це особливо справедливо для періодів, коли попередні історичні максимуми перевищуються знову і знову. Наприклад, ви купили там по $20 біткоін, так, з 20 візьмемо 20 тисяч доларів. Поставити на продаж до 23 тисячі доларів, так, щоб зробити чистий дохід, наприклад, 3 тисячі доларів. У вас було 20 тисяч доларів, ви купили на 20 тисяч доларів один біткоін. Ви зробили лімітний ордер на 23, як тільки досягає 23, ви продаєте, і тоді ціна буде трохи піде вниз, я так думаю. Може піти вниз, тому що ви не один, а нас таких мільйони. І ціна може піти трохи вниз, але деякі люди поставлять ще вищу ціну. Може піти вверх. Ну і, звичайно, потім ви будете, скажімо так, кусати локті, тому що будете думати, що а чому я не продав за більшою ціною. Але тоді це буде вже синдром втраченої вигоди FOMO, що ми розглядали з вами на початку даного відео. Скажімо так, робіть так, як ви запланували собі, і тоді ви будете в прибутку, в достатку і не втратите свої кошти. Зараз ми з вами розглянемо параболічні рухи. Часто можуть закінчуватися дуже різким падінням ціни, тому що інвестори виходять, як тільки зрозуміють, що зростаючий тренд добігає кінця. А зараз ми зверніть увагу на
падіння ціни біткоін з 20 тисяч доларів після параболічного руху у грудні 2017 року. Коли біткоін впав з 20 тисяч до 11 тисяч за 5 днів, і ми бачимо, що він впав на 44,64%, тобто майже 45%. При досягненні АТХ у 19798 біткоін за лічені дні впав майже на 45%. І ось чому є важливо керувати ризиками і використовувати стоп. Восьмий пункт, який ми з вами розглянемо, це історичний мінімум ATL, тобто противоположне до АТХ. Історичний мінімум ATL є протиполежністю до АТХ, як це я говорив, і є найнижчою ціною активу. Наприклад, історичний мінімум BNB був 50 центів у ринковій парі BNB USDT у перший день торгів. Пробиття ATL активу може призвести до такого ж ефекту, як і пробиття АТХ, але в противоположному напрямку. І коли буде пробитий попередній ATL, то може спрацювати безліч стоп-ордерів, що призведе до різкого руху вниз. Оскільки цінова історія нижче попереднього ATL відсутня, то ринкова вартість може просто продовжуватися знижуватись, оскільки немає жодних логічних причин для зупинки, і покупка в такий час є дуже ризикована. Багато трейдерів чекатимуть підтвердженої зміни ковзної середньої або будь-яких інших індикаторів, щоб розглянути можливість відкриття позиції в лонг. В іншому випадку вони можуть довго утримувати активи, застрягши у позиції, яка продовжує опускатися все нижче і нижче. Дев'ятий пункт, який ми з вами розглянемо, це проводження власного дослідження DOR. DOR – це термін, який застосовується для фінансових ринків і тісно пов'язаний з фундаментальним аналізом FA. Він означає, що інвестора повинні проводити власне дослідження об'єктів інвестування і не покладатися на чужий аналіз. Часто на ринках криптовалют використовується аналогічна фраза «не довіряй, перевіряй». Найбільш успішні інвестори проводять власне дослідження і роблять власні висновки. І таким чином той, хто хоче досягти успіху на фінансових ринках, повинен розробити власну унікальну торгову стратегію. Такий підхід може призвести до розбіжностей між інвесторами, що є природною частиною інвестицій та торгівлі. Один інвестор може займати бичачу позицію по відношенню до активу, а інший ведмежу. Різні думки можуть відповідати різним стратегіям, а успішні трейдери та інвестори можуть мати абсолютно різні стратегії. Ідея полягає в тому, що всі вони провели власне дослідження, прийшли до певних висновків і прийняли їх на основі інвестиційні рішення. Чому це варто зробити? Тому що потім, якщо ви допустите помилку, нікого не будете винити. Бо є багато таких людей, які дивляться якісь телеграм-канали, ютуб-канали і там кажуть, заходимо зараз. Звичайно, там пишуть, заходимо на якийсь определенний відсоток від вашого портфеля, але практики, як заходять всі люди просто на всю котлету. Просто вони заходять на всю котлету, є з нього там $100, $1000, вам сказали зайти зараз в шорт, в лонг, все, він зайшов, він не розчитав відсотків, з яким він заходить, не розчитав відсотків ризику, нічого не розрахував, просто зайшов, залетів на всю котлету, бах-чах, минута, хвилина, година, без різниці. Все вибуло, він втратив кошти, і тоді, звичайно, винувата та людина, яка сказала заходити. Але все маєте аналізувати на страх і ризик. 10-й пункт, який ми з вами розберемо, це належна обачність DD, абревіатура. Належна обачність має відношення до DOR, і термін означає, що перш ніж укладати угоду з іншою стороною, раціональний трейдер або компанія повинні провести збір та аналіз інформації. Коли раціональні партнери приходять до угоди, очікується, що вони проявлять належну обачність один до одного. Навіщо це потрібно? Для того, що будь-який раціональний об'єкт хоче переконатися в тому, що в угоді немає потенціальних червоних прапорів. В іншому випадку, як можна порівнювати потенційні ризики з очікуваною вигодою? Те ж саме з інвестиціями. Коли інвестори шукають потенційні суб'єкти інвестицій, необхідно провести власний всебічний аналіз проєкту, і щоб переконатися, що враховані всі ризики, інакше вони не будуть контролювати інвестиційні рішення і в кінцевому підсумку можуть зробити неправильний вибір.
11-й пункт, який ми з вами розглянемо, це протидія відмиванню грошей АМЛ. Протидія відмиванню грошей АМЛ – це відноситься до ряду нормативних актів, законів і процедур, які спрямовані на те, щоб перешкодити злочинцям в легалізації незаконного утримання грошей під виглядом законного доходу. Процедура АМЛ значно ускладнює злочинцям відмивання коштів за допомогою приховування або маскування джерела отримання активів під законний. Злочинці завжди будуть шукати способи приховати дійсне джерело коштів через складність фінансових ринків. Для цього є багато варіантів. Похідні продукти, що складаються з похідних продуктів та інші складні ринкові махінації можуть зробити відстеження справжнього джерела коштів досить важким, хоча й неможливим. Правила АМЛ вимагають, щоб фінансові установи, такі як банки, наприклад, контролювали транзакції клієнтів, повідомляли їх про підозрілі дії. Таким чином, злочинцям з меншою ймовірністю вдасться уникнути покарання за відмивання незаконно отриманих коштів. Знай свого клієнта KYC, 12-й пункт, і останній, який ми сьогодні з вами розглянемо. Фондові біржі та торгові платформи повинні відповідати національним і міжнародним стандартам. Наприклад, Нью-Йоркська фондова біржа NYSE і NASDAQ повинні відповідати правилам, встановленим урядом США. Принцип «знай свого клієнта KITS» або KYC, як вам вигодно, так і називайте, гарантує, що організації, які надають можливості торговлі фінансовими інструментами, зобов'язані підтверджувати особистість своїх клієнтів. Чому це важливо? Основна причина – мінімізація ризику відмивання грошей. Крім того, правила KITS дійсні не тільки для учасників фінансової індустрії. Багато інших сфер також повинні слідкувати цим правилам, і принцип KITS завжди є частиною більш ширшої політики протидії відмиванню грошей АМЛ, попередній пункт, який ми з вами розглянули. Скажу вам що на кожній біржі, де ви будете реєструватися, потрібно буде пройти верифікацію KYC, KITS, як хочете, так і називайте, як вам ближче. Бо без верифікації ви просто-напросто не зможете торгувати, або у вас будуть обмеження. Наприклад, ви зможете тільки завести чи вивести там $100, $1000 і не більше за якийсь окремий період часу. Там, за тиждень, за місяць і так далі, тому подібне. І підведемо підсумки цього уроку. Надіюсь, що вам все було зрозуміло. Спочатку, звичайно, терміни для торгівлі криптовалютою можуть здатися заплутами, але тепер значну частину ми вже знаємо. Так що ви можете себе почувати сафу, не піддавайтеся ФОМу через монети, які досягли АТХ, і продовжуйте ходлінг або бідлінг. Всім дякую за перегляд даного відео і до зустрічі в наступному відео.